7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Жодного дня без обстрілів. За минулу добу ворог 5 разів порушував режим тиші. Такі дані штабу операції об'єднаних сил на 18 годину. Бойовики вели прицільний вогонь з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Російські окупаційні війська обстрілювали українські позиції в районі Кримського, Пісків, Новомихайлівки та Водяного. Селище Кримське чи не щодня потрапляє у штабні зведення з фронту. На Луганщині це найгарячіша точка на лінії зіткнення. Противник не припиняє атак ані вдень, ані вночі. З передової репортаж Ігоря Левенка. Луганщина, околиці селища Кримського, нульові позиції українського війська, ділянка фронту, де наші солдати заглибилися в лінію укріплень супротивника. Наші військові зайняли панівні висоти на лівому березі річки Сіверський Донець, утворили небезпечний плацдарм, який тепер для ворога немов кістка у горлі. Противник веде вогонь в основному от ячейки, от одна, направлення, друге направлення йде. І от третє. Українці укріпилися і тримають тут майже кругову оборону. Російські найманці б'ють з трьох боків. Не минає й доби, аби ця ділянка не потрапляла у фронтові зведення. В сентябрі був перемир'я. 1 сентября, до 1 сентября підтримали, все, 2 числа у нас вже було. БМП працює, 120 працює, АГС працює, утес працює, от буквально от напротив посадки є. Хлопці кажуть, за ворожими обстрілами можна навіть годинник звіряти. Щойно сутеніє, як над головами починають свистіти кулі окупантів. Голову нагинайте. А що? Просвистіло. Ніч – це період, коли тут розгортається справжня війна. По сусідній позиції бойовики вдарили з великокаліберних мінометів. Те, що відбувається навколо, без слів. Бойовище поволі стихає. Наші мають змогу трохи перепочити. На сон не більше 6 годин. Відпочивають змінами. Від кулеметів ані на крок. Чоловіки з різними долями. До війни майже усі були цивільними. Та нині мусили стати воїнами. Буквально, допустимо, вдома у мене теж все було. І машина, і день, і сім'я. По своєму желанню прийшов. Об'яснити, чому прийшов там, або що, чого, я не буду. З Луганщини Ігор Левенок, Дмитро Розкольников, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». Тільки цього року 23 дитини були поранені або загинули внаслідок бойових дій на Донбасі. Таку інформацію спеціальна моніторингова місія ОБСЄ оприлюднила у Твіттері. Свої дані оприлюднили і в ЮНІСЕФ. Дитячий фонд ООН повідомив, за час війни на Донбасі були вбиті або поранені понад 140 дітей. На тепер міни і боєприпаси загрожують життю 220 тисяч дітей на сході України. Нагадаю, цієї неділі на окупованій території в Горлівці загинуло троє дітей. Один хлопчик отримав тяжкі травми. Міністр закордонних справ Павло Клімкін дав тиждень МЗС Угорщини на відкликання свого консула з України. Про це він заявив у відеозверненні на сторінці у Фейсбуці. Інакше Україна надішле ноту угорській стороні про висилку дипломата, наголосив Клімкін. Адже йдеться про порушення Віденської конвенції про консульські зносини з боку Угорщини. Напередодні в МЗС Угорщини вже заявили, що країна не має наміру відкликати свого консула з Берегова. Нагадаю, раніше з'явилося відео, як українські громадяни отримують угорські паспорти і присягають на вірність Угорщині у консульстві цієї країни в Закарпатському Береговому. При цьому угорський дипломат радить їм не повідомляти українській владі про отримання нових документів. Основною версією подій минулої ночі на столичному Печерську є напади з метою пограбування. Про це заявив керівник головного управління Нацполіції Києва Андрій Крищенко. Також уже відомо, що чоловік, тіло якого знайшли неподалік інциденту, причетний до пограбування. Тепер у поліції просять усіх, кому відома бодай якась інформація, допомогти встановити його особу. Нагадаю, минулої ночі група озброєних злочинців увірвалася в один з будинків в елітному районі Києва. Докладніше розкажуть наші кореспонденти. Цей район у центрі столиці називають царським селом. Тут в особняках живуть заможні люди. Місце досить тихе і, здавалося б, безпечне. Взагалі, тут часто поліція їздить, патрулює. Але на цьому місці сталося зухвале пограбування. Злочинці чекали господаря будинку біля гаража. Коли він під'їхав на автомобілі і вийшов, напали і прострелили йому ноги, а тоді затягли у будинок. Постраждалий адвокат, його дружина Наталя Буша, суддя Деснянського району. Разом з маленькою дитиною жінка була вдома. Грабіжники, погрожуючи пістолетом, зачинили їх у туалеті. Як згодом повідомила Наталя, нападників було двоє –
Дізнавшись код від сейфа, вони забрали гроші – близько 5 тисяч доларів і коштовне намисто. Хотіли кинути гранату, але господиня будинку, побоюючись за життя дитини, ублагала їх не робити цього. На той час поліція отримала сигнал про допомогу. Приїхавши, правоохоронці зіткнулися із грабіжниками. Зчинилася перестрілка. Один із поліцейських дістав поранення у ногу і тулуб. Стан його зараз стабільний. Він перебуває на лікуванні у відділенні політравми, вже в звичайній палаті. Первинно він був госпіталізований, звісно, в відділення реанімації. У нього множинні вогнепальні поранення. На щастя, під час стрілянини не постраждав ніхто з перехожих, а ось злочинцям вдалося зникнути. За інформацією, отриманою нами від силовиків, нападників було троє. Тіло одного з них правоохоронці пізніше знайшли на сусідній вулиці. Нам стало відомо, що коли чоловік жбурнув гранату РГД-5, йому відірвало руку. Наразі його особу встановлюють. На маршрутах відходу знайдено труп. Ми можемо сказати, що впевнено, що це труп одного з злочинців, які скоїли розбійний напад. В нього вогнепальні поранення. Грабіжники мали при собі чимало зброї. На місці знайшли пістолет Макарова з глушником та набої до нього. Ймовірно, з нього і прострелили ноги господарю будинку. Знайшли також гільзи від автомата Калашникова. З нього злочинці відстрілювалися. Постраждала сім'я, від коментарів відмовилася. Неохоче на розмову погоджуються і сусіди. Абонент не відповідає. Нічого, я тільки взрив слухав і все. А що сусіди кажуть, що було цієї ночі? Ніхто нічого не говорить. У столиці оголосили спецоперацію «Грім». Головна версія – напад вчинили з метою пограбування. Відкрито 2 кримінальних провадження – розбій і посягання на життя поліцейського. Ірина Баглай, Анастасія Старовой, Сергій Єрьомінко, новини, телеканал «Інтер». За 3 дні після землетрусу в Індонезії рятувальники знайшли під завалами живих людей. Жінку на ім'я Нурул витягли з-під руїн житлового комплексу у Балароа. Іншу постраждалу виявили під завалами ресторану. За офіційною інформацією, внаслідок землетрусу і цунамі в Індонезії загинули 844 людини. Серед них, зокрема, є іноземці. Їхнього громадянства Індонезія поки що не розкриває. Ще 2 тисячі можуть перебувати під руїнами будинків. Українське міністерство закордонних справ закликає українців Індонезії дотримувати заходів безпеки і повідомити про себе рідних. Референдум щодо перейменування Македонії провалився. Оскільки на виборчій дільниці прийшла лише 1/3 громадян, його результати визнали незаконними, тобто недійсними. Нагадаю, з 37%, які проголосували, 92% висловилися за перейменування країни на Північну Македонію. Щоправда, референдум мав консультативний характер і остаточне слово тепер за парламентом країни. Перейменування країни є обов'язковою мовою Греції для розблокування вступу цієї балканської держави в ЄС і НАТО. В різних куточках світу вшановують пам'ять музичної легенди 20-го століття – французького композитора, виконавця та шансон'є Шарля Азнавура. У Парижі на Єнському мосту поруч із Ейфелевою вежею облаштували великий екран. На ньому всю ніч з'являлися портрети виконавця, з величезних колонок лунали його пісні. На іншому континенті, в американському Лос-Анджелесі, люди, не стримуючи сліз, несли квіти до зірки Азнавура на Алеї Слави. А на історичній батьківщині шансон'є в Єревані люди облаштували імпровізований пам'ятник у сквері, названому на його честь. Туди місцеві жителі зносили квіти, лампадки та листи, які Азнавур вже ніколи не прочитає. Є люди, яких можна назвати планетами за їхню винятковість і талант. Я думаю, Шарль був саме планетою, він нею залишиться назавжди. У нас не було досить часу, щоб сказати йому все, щоб зробити для нього все, що ми мали, усе, на що він заслуговує. Це втрата не тільки для армян і французів. Це втрата не тільки для всього франкоязичного світу. Це втрата для всіх меломанів всієї цієї планети. Тому що такі артисти, як Азнавур, народжуються, мабуть, раз в 200 років. Шарль Азнавур пішов з життя напередодні у своєму будинку на півдні Франції. Йому було 94 роки. Точна причина смерті наразі невідома. За свою кар'єру музикант записав близько 1300 пісень і понад 100 альбомів. 98-го Азнавура визнали найпопулярнішим естрадним виконавцем 20-го століття. Менше ніж за 3 тижні, 20 жовтня, Азнавур мав приїхати з концертом до української столиці. Ну і поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині, тоді побачимося. До зустрічі.